На вихідні в Хмельницьку міську інфекційну лікарню поступило 32 хворих на кір, із них 8 дорослих і 24 дитини. Наразі в Хмельницькій міській інфекційній лікарні знаходиться 54 хворих на кір, із них 23 дорослих і 31 дитина. А на ГРВІ знаходиться в інфекційній лікарні зараз 79 хворих на ГРВІ та грип. Це набагато більше, ніж попередні роки. Останній раз такі показники у нас було років 10 тому.